Вітаю вас, мене звати Інна Майсієва, і я із величезним задоволенням хочу вам розповісти про свій новий дебютний роман «Смак бунни». Вона мені наснилася, ця історія. І розпочалася вона з того, що я вранці прокинулася і занотувала те, що побачила уві сні. Ну, мені здається, що все відбувається вчасно завжди. І саме зараз ідеальний момент для того, аби ця книга потрапила в руки до людей, які прагнуть пізнати, що таке справжнє щастя. Хтось каже, що ця історія, напевно, про кохання. Ну, тому що бачать мене, я постійно сміхаюся, постійно говорю про кохання. Комусь здається, що я написала суто таку романтичну історію. І мені здається, що без цього просто неможливо. Кохання має бути в житті. Але кохання, як і родина, як і успіх у справі, мають бути тоді, коли ви є самим собою. І я про це говорю постійно всім і всюди. Коли ти знаєш себе, ти знаєш, чого ти хочеш, яку людину поряд себе хочеш, яку дитину ти хочеш виховати, як ти бачиш цей світ, тоді ти можеш зробити все. Ну, просто таке, про що інші і не мріють. Книга розпочинається із розлучення двох людей – молодих, успішних, красивих. Все у них гаразд, нібито на перший погляд, все дуже круто, але чогось не вистачає. Його здобутки видаються йому марними, її прекрасне життя видається їй абсолютно пустим. І вона розуміє, ну, жінки завжди розуміють щось перші, бо ми більш інтуїтивні створіння. І їй здається, що все, що вони зараз мають, воно штучне, воно нереальне і воно не для них. Вирішує зруйнувати те, що вони будували 5 років. Це цілковитий шок, особливо для головного героя. І моя історія розповідає про шлях двох людей після розлучення. Це не лише про жінку, це і про чоловіка. І він шукає своє щастя як може, як вміє, але він його шукає і він його знаходить. А от головна героїня, вона більш розгублена по цьому життю, бо занадто звикла довірятись думкам іншим якимось. Бути гарною дочкою, бути гарною дружиною. А що вона має? Вона має темряву всередині, якої вона дуже-дуже боїться. Тому втікає і робить своє життя інтуїтивно, будує його, іде за покликом внутрішнім. І вона не дуже так робить великі ставки на себе, але вона дуже-дуже хоче бути самою собою. І у неї все це, хоча й дуже складно, але виходить. В моїх історіях завжди хеппі-енд. Вона знову взялася готувати щасливу каву, а в голові роїлися думки. Що, якби їй довелося зустріти Ніккі саме тепер або ще пізніше, то їхній роман був би геть іншим. Нині вона вже інша, майже знає, чого хоче, здатна оцінити те, що дарує їй життя. А головне, вона не дозволить нікому позбавити її справжньої себе. Незграбної, але самостійної. Її, яка знає і любить свою справу, яка мріє, досягає, творить і гідно оцінена своїм оточенням. Саме тепер вона може побудувати здорові стосунки, може виховати дитинку, а головне, вона з тих, хто каже: «Я кохаю тебе, одначе зможу і без тебе». Мені так хочеться, аби ця книга була для людей усіх життєвих становищ, для будь-якого настрою і для будь-якої мети. Вона мені здається такою, що можна взяти пледик, взяти філіжанку кави або чай і посидіти ввечері під дощик, під, я не знаю, під завірюху якусь, почитати, розслабитися, бо я намагалася створити її такою доволі смішною, прикольною і водночас такою життєво-драматичною, тому що в житті, ну, буває так. Як то кажуть, спочатку треба зробити людині погано, а потім як було. Так робиться добре. Бунна – це те, що супроводжує моїх героїв протягом усієї цієї історії і, мабуть, усього їх життя. І це також відомо кожному з нас. Але чому я назвала це саме бунна? Тому що, мені здається, це погляд, інакший погляд на звичні речі. Таке уособлення цих речей. І коли ми сприймаємо наше життя не так,
як звикли його сприймати. Тому назвала цю річ Бунною, і моя головна героїня протягом практично цього роману, вона зацікавлена цим також питанням, що таке Бунна. Вона відвідує місце, яке називається Бунна. Вона спілкується з людиною, яка створила це місце. Але практично наприкінці цієї історії вона дізнається, що таке Бунна, і дізнається багато чого цікавого про людину, яка була завжди поряд із нею. Але вона її насправді ніколи не знала, як і саму себе, в принципі. Ось про самий роман, про пізнання, про щиру любов, щире ставлення до себе, коли ти знаєш, чого ти хочеш, і коли ти вмієш цього досягати.